Вони дуже радо підтримали таку подію, але, на жаль, попри всі прогнози і перспективи, саме амбіції деяких політиків завадили реалізувати цю можливість. На долю української держави за всю історію випало багато випробувань. Але що ми зрозуміли за 100 років? Що саме сила наша, наші єдності. Ми сильні, коли ми єдині. Тому, але єдність не тільки в релігії, культурі. Наша єдність в тому, що кожен регіон особливий.